Горе не обирає людей ні за віком, ні за віросповіданням. Воно просто трапляється. Ми вже неодноразово розповідали про маленьку Вероніку, на долю якої випало дуже важке випробування. У свої 5 вона захворіла на нейропластому. Наразі потрібна надскладна операція, яку в Україні зробити просто не можуть. 10 тисяч умовних одиниць – ціна здоров'я, а можливо і життя дитини. Тому небайдужі люди якомога швидше намагаються зібрати ці кошти. Ми дізналися, що у дівчинки погіршення і треба терміново оперувати. Дівчинка була в київській клініці, там, на жаль, відмовили проводити операцію. І настільки прогресує хвороба, що велику суму коштів нам потрібно було зібрати дуже зжаті сроки. Тому за місяць ми зібрали вже на сьогоднішній день понад 30 тисяч гривень. І на сьогоднішньому аукціоні були зібрані кошти також, які будуть передані дитині для операції. Аби допомогти дитині, в Мукачеві організували благодійний аукціон. Провели його в залі засідань Мукачівської міської ради. Щоб зібрати гроші, для Вероніки із села Керецьке художники, любителі хендмейду та звичайні люди представили свої роботи на продаж. Могли подивитися, є став, грай раз, то далі. Зокрема, на акції було представлено більше десятка полотен. Натюрморт народного художника України Івана Бровді, пекучки Лариси Бровді, маки Тетяни Дешко, сакура Тетяни Мучички, калина у кошику Тетяни Рибар, українка, автор Вадим Бакалов та інші. Сьогодні насправді було представлено дуже багато робіт закарпатських митців. Це і народні художники, це і лауреати різних конкурсів, фестивалів, письменники, багато майстринь хендмейду прийняли участь, були представлені роботи з натурального каменю, прикраси, дизайнерські сукні, дуже багато робіт. Деякі роботи продавалися на ярмарку, деякі роботи ми виставляли як лоти. Було більше, ніж 40 лотів сьогодні представлено. В день аукціону торгували не лише предметами мистецтва. Декого зацікавили подарункові сертифікати на фотосесію, комусь до вподоби були сертифікати на відвідання ресторану або дантиста. Мы очень переживали за количество гостей, но остались довольны, потому что зал был почти полный. Загалом під час аукціону волонтерам вдалося зібрати 53 тисячі 650 гривень. На жаль, цього замало, адже разом із зібраними до акції грошима виходить лише 80. А цього занадто мало для операції. Для тих, хто зрештою бажає вплинути на ситуацію і хоче допомогти, може звертатися на телеканал М-Студіо.